попрощалися із бійцем, який загинув 6 років тому в Луганському аеропорту. Хлопцю було лише 18. Сергій Тимощук був воїном-контрактником 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. В останній день літа 14-го року хлопець перестав виходити на контакт. Весь цей час хлопець вважався зниклим безвісти. Лише наприкінці того року ворог передав останки солдата українській стороні. Тепер ДНК-експертиза підтвердила, що загиблий Сергій Тимощук. На плацу частини відбулась панахіда. Десантники поклали квіти на домовину свого побратима. Після цього домовину з тілом загиблого Сергія Тимощука повезли зі Львова у місто Славута Хмельницької області, де він проживав. Там хлопця і поховають. 31 серпня, я рахую, це був піком оборони Луганського аеропорту. І в цей час вже відчувалася явна присутність безпосередньо штатних кадрових військовослужбовців Російської Федерації. І в зв'язку з тим, що це вже пішов наступ їхніх військ, були певні тактичні переваги противника. І в цей період якраз ми понесли важкі втрати, на жаль, і кількість ця досить велика.